Отже, шановне товариство, подякуємо нашим координаторам, нашим лідерам. Вони йдуть до справи, вони разом з нами. Якщо треба буде, вони одразу йдуть до вас. Насправді дуже важливо бачити, що вони, як кажуть, спільно діють, що вони відчуваються це порозуміння. Знаєте, для українців це важливо. І особливо в цей час, коли весь народ вийшов. Народ вийшов зі сходу, із півдня, із півночі, із заходу. Це так важливо. Шановні друзі, зараз перед тим, як ми будемо грітися з сильною українською музикою, на декілька слів для важливого повідомлення я запрошу ще Лілю Гриневичу. Заходиш на Майдан і справа... Дорога громадо! Щиро, сердечно вітаю кожного, хто стоїть тут, стоїть за власну гідність, за гідність своїх дітей, за гідність нашої європейської країни. Слава Україні! Слава! Дорогі друзі, я хочу звернутися до студентів, які сьогодні тут з нами і які відстоюють свої права на цьому величезному майдані. Покажіться, студенти, де ви є! Попередження про те, що будь-які адміністративні тиски щодо студентів за те, що вони виходять на майдани по всій країні, ми будемо розцінювати як політичні репресії. Саня, де ти, бачите? Це не можна просто так розставитися на людьми і вбити дітей. Я прошу вас про це. А ви прочитали письмо?